У губки Боба так багато прихованих жартів, що таке відчуття, ніби його можна передивлятись безкінечно і все одно знаходити щось нове для себе. Це формат тір-листу усіх серій губки Боба, де ми детально розбираємо кожен епізод і ставимо його в рейтинг від найгіршого до найкращого. Оцінюємо по таких критеріях: сюжет, гумор та атмосфера. Ми вже подивилися першу половину першого сезону, так звучить дивно, ну як вже вийшло, тому треба дорозібрати ще 20 серій. Якщо ви не бачили першу частину, нічого страшного, після цього відео глянете. А поки зачільтесь і ностальгуйте разом з нами, щоб самому стільки не передивлятись. І перевірте, чи ви підписані на канал, це дуже важливо. Мускул Боб, потужні штани. Чого тільки вартує назва, просто верх іронії. Серія починається з абсолютно типового ранкового заняття кожного хлопця. До речі, поясніть хтось, навіщо тут цей елемент біля дзеркала і що це за груша така. Чомусь Боб не в своїй класичній качалці, а в коридорі. Ну, кожному потрібна зміна обстановки. Приходить Сенті, яка м'яко натякає, що жовтий навряд чи накачається таким набором гантель, і тому вона може йому допомогти. Губка хоч і погоджується, але розуміє, що не стягує тренування. Засмутившись, той натрапляє на рекламу типового представника телемагазину нульових, який обіцяє накачати банки дуже бігом. Щоправда, вони будуть надувні. Такі, як тобі подобаються. Нормальні, з жилами, або ж мрія жінок, волохаті. Звісно, Боб купує ці надувні мускули і починає перед всіма вихвалятись. Свій ранок я починаю з 20 сирих яєць, та це не головне. Перепрошую. Звісно, головне – це тренування. Пам'ятаю, що мав вигляд, як оно той хлопчина. То я? До речі, цю локацію, а саме бар під назвою Сок-бар, можна побачити тільки в цьому епізоді і більш ні в якому. А ще тут є риба під порядковим номером 35, яка використовувалась тільки в першому сезоні. Отже, в бар приходить Сенді і розпитує Боба, як він так зміг накачатись. Тут ми вже бачимо, настільки скептично вона ставиться до цього, тому вирішує перевірити нові м'язи губки в дії, записуючи його на турнір по метанню якорів. Ну і звісно, там викривають головного героя. Сенді в кінці все-таки знайшла Бобу підходяще тренування, яке і кожному з нас би підійшло. Сюжет. Направду хороша серія, яка піднімає питання самоідентичності, про те, що не потрібно прикидатися тим, ким ти не є насправді. Рано чи пізно брехня буде виявлена. І, до речі, це знову пляжний епізод, який піднімає таку ж тему, як і розірвані штани. 5 зірок. Гумор. Весь епізод не сходить посмішка з обличчя, бо всі ситуації, діалоги максимально комічні, хоча і мало прям дуже угарних і мемних моментів. А ще є такий мемний стоп-кадр, який я чомусь ніколи не помічав. 4 зірочки. Атмосфера. Локація пляжу, кімнати Сенді і, звісно, нова локація з баром – це вже величезний плюс. Серія дійсно запам'ятовується, але, на жаль, до тих ж розірваних штанів не дотягує. 4,5. С-тір. Сквідвард – недружній привид. Це, напевно, найчорнушніша і найсмішніша серія з усього мультсеріалу, тому я їй хочу присвятити трішки більше часу, ніж іншим, оскільки, запевняю вас, з дитинства ви її точно не такою запам'ятали, якщо правда нещодавно не передивлялись. Отже, починається історія з того, що Сквід робить воскову фігуру себе. Губка Боб та Патрік, як завжди, займаються дурницями та заважають Сквідварду. І вже на цій сцені ми бачимо, що абсурд в епізоді викручений на максимум. До речі, зверніть увагу на цю репліку. Ми ще до неї повернемося пізніше. Сквідвард байтить Патріка подивитись на наручний годинник, щоб той випадково перевернув пляшку мильних бульок. Зверніть увагу, що Патрік не прям тупий і нічого не вміє, як в пізніх епізодах. Він просто неуважний і не обдумує деякі речі. У цьому ми вже переконались і в минулих серіях. Ось такий Патрік максимально об'ємний і цікавий. Дуже прикро, що ми скоро втратимо цю об'ємність персонажа. Словом, банда вирішує пограти в іншу гру, кидатися мушлею і випадково потрапляють в голову восковій фігурі Сквідварда, поки той чилився у ванній. Стоп, чому в кальмара дома ліфт? Окей, упустимо цей момент. Тепер послухайте цю репліку. Я знаю, що слід робити. Нічого не нагадує? Так це ж буквально той самий жарт, що в епізоді «Примхливі сусіди». Знову підтвердження того, що Пат не тупий. Він запам'ятав, як врятував справжнього Сквідварда, щоправда, тут же не допомогло. І також репліка «I lose», яку я казав запам'ятати, це відсилка до I win в тій ж серії. I win!
Отже, Боб та Патрік думають, що вбили Сквідварда, а той якраз виходить з вани весь припудрений в білому рушнику, тому його сприймають за привида. Звісно, Сквід це викупає і вирішує скористатися ситуацією, змушуючи сусідів виконувати всі його примхи. До речі, отут стоп. Це найскладніший жарт у всьому мультику. Я хвилин 20 вбив на те, щоб зрозуміти його сенс. І навіть пошуки та Reddit не допомагали. Тут Тулуз-Лотрек. В оригіналі це звучить так. Прикол у тому, що вони несуть Сквідварда і той скиглить тут жарко, тут занадто вогко, а тут Тулуз-Лотрек. Тепер пояснення. Вони йшли дуже далеко, і кожна фраза Сквідварда починалася з англійського «too» – «надто». І якась причина, чому йому не подобається. Надто спекотно. Тут занадто вогко. І якщо цей каламбур Тулуз спробувати перевести, то вийде щось типа або занадто розхлябано, типу, що його погано тримають, або занадто вільно. Забагато свободи в різному сенсі, бо це ж канкан, тобто еротичне шоу. І звучить це дуже подібно до першої половини імені художника, який намалював афішу до канкана 1895 року Тулуз. А вже Лотрек, другу половину імені, Сквідвард називає просто так, як друга частина фрази, коли він називав жарко, вогко. Тільки тут прізвище, бо вже є на що пожалуватися і ще відіслався до картини. Тому виходить Тулуз-Лотрек. І це типу пародія на ось цей оригінал. Да, трішки вас нагрузив, вибачте. Боб та Пат продовжують виконувати все, що каже Сквідвард, і на цей раз він дав завдання прибрати в коморі, де ще раз нам показують, що перший сезон прекрасно може існувати в гармонії з абсурдом. О, як ми приберемо увесь цей гармидер? Дурниці! Раз, два і повний порядок. Тут же друзі знаходять комікс про летючого голландця, звідки дізнаються, що кальмара треба поховати. І ось тут починається максимально чорний гумор, який я навіть не знаю наскільки доречний в дитячому мультику, але це дуже смішно. Ну ж бо, лягай. А сцена з похороном прям моторошна. Коротше, хоч Сквідвард і зізнається, що він живий, Губка Боб з Патріком не дуже йому і вірять. Тому вирішують відправити його в інший світ через бульку. Сюжет. Може здатись, що це типова серія про трьох сусідів, але ідея з привидом Сквідварда просто шикарна. Ще й до того, як це розкривається. Кожна подія дуже логічна, йде послідовно і провокує наступну, що є типовим розвитком подій, але частенько на це забиватимуть в наступних сезонах. Особливо, коли це все відбувається в одній локації. Типу, треба ж якось показати, що вони додумались поховати Сквідварда. Ось комікс. Сквідвард біситься, тому йде перевіряти комору. Не вірять, що він не привид. Розв'язують конфлікт тим, що дійсно відправляють його в інший світ тільки за допомогою мильної бульки. І так далі. 5 зірок. Гумор. Величезна кількість орних сцен, від яких в голосіно прориває. Злізь з нього, Патріку! Чого ти нервуєш? Він має набагато кращий вигляд. А ось банан. Прямісінько з пальми, ваша фантомність. Каунчик, просто збаштанув ваша привидність. Губко Боб, ти хочеш, щоб я потрапив у божевільню? Ні, просто в могилу. Губко Боб, я маю тобі дещо розповісти. Ти лисий? Ні, я не лисий. Я живий. До того ж, ці сцени навіть не були розібрані на меми. Однозначно 5 зірок. Атмосфера. Серія, яка точно інакше запам'ятовується в дитинстві. Зараз це суміш моторошно, абсурдного і дуже смішного водночас. Ще й відсилки до минулої серії про це тріо. Я не зажму 5 зірок і скажу вам, щоб ви обов'язково передивились цю серію. СС плюс тір. Кавалер. Серія починається з «Полундра, київський режим ведет обстріл Красті Краба». Ладно, жартую. З того, що Перл плаче через те, що в неї нема кавалера на танці. І знову ми зіштовхуємося з незрозумілим жартом, який нормально не переклали, бо він занадто складний. Візьми губку Боба. Як кухаря? І поставити хрест на своїй репутації? І з ним я видаватимусь паралелограмом. Тобто, Я не знаю. Перл каже: Do you know what that would do to my complexion? People will mistake me for a planetarium. what do you mean? I don't know. типу, що біля Боба, кухаря, вона покриється прищами і буде як планетарій. Але оскільки вони живуть на дні океану, вони не знають, як виглядають зорі, і тому Крабс перепитує. Хоча є і інша трактовка, більш дотепніша, що Перл хоче сказати, типу, з кухарем вона буде виглядати як пролетаріат. Перед цим вона говорить про соціальний статус, але не змогла вимовити правильне слово, тому Крабс перепитує, а вона каже: я не знаю. Коротше, все-таки Боб йде з Перл, бо більше немає охочих, і він намагається
намагається максимально їй вгодити, стаючи довгоногим красенем. Звісно, все йде шкереберть, але в кінці кінців Перл щаслива, хоч їх проганяють із бальних танців, бо вони наробили хаос. Сюжет. Ідея звичайна, це вам не хоронити Сквідварда, але по-своєму хороша. Немає нічого наскладного, тому тут 3 зірки. Гумор. Є непогані геги. Та я ладен закластися, що це не він виграв головний приз на чемпіонаті з бальних танців. Віддай. Або гег з картонкою. Викопаний я, чи не так? Це мій двійник. А, ось ти де, друже. Ти мене дуже виручив. Із засмаглим красенем. Там мій колишній хлопець, Октавіус Рекс. Він самий довгоногий засмаглий красень. Але на цьому все, бо серія б'є по атмосфері, а не по жартах. Тому тут 1,5 зірки. Атмосфера. Дуже класна сцена підготовки до балу і сама локація шкільного спортзалу, а також пісня та приємна атмосфера в таких напівсутінках. Тому тут 5 зірок. Б-тір. Кращий працівник місяця. Серія починається буквально як кожен мій день. Знаєш, який сьогодні день? День черпанини моїх нервів. Ні, дурнику, це 15-го. Губка Боб починає переживати за ймовірну появу Сквідварда на дошці кращого працівника місяця. Хоч Кальмару на це повністю чхати, але Боб так його достає намаганням бути краще, що він все-таки вирішує довести кухарю, що навіть касир може бути кращим. Після чого Боб та Сквідвард намагаються підставити один одного, бажаючи першим прийти на роботу. В кінці кінців вони все-таки прибігають і роблять повний гармидер з Красті Крабу, а голова Крабса символічно опиняється в рамці найкращий працівник місяця. Сюжет. Непоганий задум з найкращим працівником, щоб підкреслити ймовірну конкуренцію Сквідварда і нагадати за його схильність до азарту. Але нічого геніального. 3,5. Гумор. Є смішні сцени, але здебільшого будуються на фізичній комедії. Якби я хотів отримати нагороду, то отримав би її з переламаними щупальцями. Це можна зробити. А це символ того, якої є думки з приводу нагороди найкращого працівника місяця. Досвідчений працівник місяця завжди тримає у кашкеті свинцевий брусок. 3 зірочки. Атмосфера. Не сказав би, що серія дуже ти запам'ятовується, але за сцену із Бобом Сержантом накину ще 1 зірочку. Епізод також летить в Б-тір. Лякливі штани. Ось і перша хеллоуінська серія у мультсеріалі. Починається все з того, що губка Боб поспіхом намагається покинути Красті Краб, але бос пропонує послухати моторошну історію. Разом із Сквідвардом вони лякають Боба та прозивають його лякливими штанами, Губка Боб лякливі штани. Що не рік, то його легше налякати. що підхоплюють і всі інші бікіні-ботом. Це Губка Боб, лякливі штани. Веселого Хеллоуіну, лякливі штани. Квадратні штани. Губка Боб хоче з цим покінчити, тому вирішує стати страшним. Допомагатиме в цьому Пат. Якщо ти хочеш бути страшним, потрібен відповідний костюм. Щоправда, перший костюм не дуже той вийшов, бо губка квадратної форми і більш нагадує матрас, чим справжнього привида. Оце так, привид матраца. Все-таки Боб здогадується, в чому проблема, і просить Патріка, щоб той його постриг і зробив його голову округлою. Відтепер губка став схожий на привида, тому вони вирішують піти з другом летючого голландця просити цукерки. Я летючий голландець. А я найкращий друг летючого голландця. А з часом і навідатись в Красті Краб, де лякають всіх на вечірці, допоки Патріка не жалить медуза. Це провокує появу справжнього летючого голландця, який хоче вкрасти душі, оскільки образився на поганий костюм привида. Щороку хтось із вас вбирається в мій костюм. І виставляє мене летючого голландця на посміховисько. Тому для початку знімає костюм із Боба і бачить сервіс онлайн-шопінгу з Японії Zen Market. Якщо ти вже давно шукаєш унікальний новорічний подарунок, якого не знайти в наших магазинах, тоді це точно для тебе. Працює просто. Ти реєструєшся на Zen Market, обираєш товари на сайті чи кидаєш посилання на конкретний товар з японського магазину, а сервіс купує його за тебе. Приймає на свій склад у Японії і вже потім відправляє тобі міжнародною доставкою. Через Zen Market можна замовляти з Amazon, Rakuten,
AliExpress, Mercari, Yahoo та купи інших японських сайтів. Купувати можна з різних магазинів одночасно, адже Zen-Market об'єднає їх в одну посилку і тобі не доведеться переплачувати за доставку кожного окремо. Дивуй своїх близьких подарунком із Японії і отримуй від мене приємний бонус. Якщо зареєструватись за промокодом KAI, отримуєш 1000 єн на перше міжнародне доставлення. Посилання для реєстрації я залишу в описі. А тепер до оцінювання лякливих штанів. Сюжет. Важко придумати цікаву хеллоуінську історію, щоб вона була і цікава, і в міру моторошна для дитячого шоу. І в сценаристів та художників це вийшло. Ми маємо конфлікт у тому, що Боб не страшний, а в кінці він все-таки всіх лякає. Дамо 4,5 бали. Гумор. Чого тільки вартує всім відомий мемний стоп-кадр губки Боба з мізками, а ще Крабса, який давиться яблуком, чи скептичний Сквідвард. Але окрім цього, також є, хоч і мало, але непоганих жартів. Це той самий привид матраца? I guess Так, його знизили на посаді. Тепер він привид подушки. А ти кого вдаєш? Я золота рибка в акваріумі. Не схоже. До речі, в неті гуляє інтерпретована версія цього жарту. Сквідвард типу образився, що Сенді висміює рибу, яку помістили в акваріум. Ну, словом, на трічку піде. Вайб. Одразу 5 зірок, оскільки це перша хеллоуінська серія, моторошна атмосфера і весь епізод проходить в сутінках. Хеллоуінський епізод летить в А-тір. Я був підлітком, Геррі. Це дуже дивна серія, пізніше зрозумієте чому. Починається епізод з галасливого Патріка, який прибігає до Боба і каже, що на цих вихідних з'їзд ловителів медуз. Все б чудово, але є проблема. Нема з ким залишити Геррі. Якраз в цей момент приходить Сквідвард, який свариться за спіднє Боба. Скільки разів я просив тебе не розвішувати своє спіднє перед моїм будинком? Губка просить кальмара доглянути за Геррі, і той погоджується, адже цілих 2 дня буде без сусідів. Мені тут одному Сквідвард дуже дивно виглядає. Коротше, кальмар так захоплюється відпочинком, що забуває годувати равлика, який через це захворіває. Губка Боб повертається додому і в шоці від вигляду Геррі. Викликає лікаря, який каже, що улюбленцю треба вколоти равликову плазму. Сквідвард вирішує допомогти Бобу, оскільки відчуває свою провину, але випадково попадає в ніс губці. З Геррі, до речі, все норм, бо він насправді хотів просто попити. А ось з Бобом спочатку він вирішує схавати корм свого улюбленця, потім починає м'явкати. Мяу. І з часом взагалі перетворюється в равлика. Не дуже приємна сцена. А особливо, коли він приходить до Сквіді. Мяу. Губка намагається дом'явкатись до кальмара, але через оцю біганину Сквідвард теж випадково вколюється равликовою плазмою. В кінці ми бачимо, як 3 равлика м'явкають на заборі. Сюжет максимально дивний і нетиповий для цього мульта, без логічної розв'язки. Але так як це споріднений епізод із хеллоуінським, цілком ймовірно, що він мав таку ж мету – бути моторошним, з чим прекрасно справився. Але все одно забагато умовностей, тому 4 зірки. Гумор. Серія більш страшна, ніж смішна. Мало гумору. 1 зірочка. Атмосфера. Моторошна і незрозуміла. Ще й до того епізод не дуже запам'ятовується, хіба що сценою перетворення Боба в равлика. Вона настільки відбилась у пам'яті ком'юніті, що породила ефект Мандели, за яким існує сцена перетворення Сквідварда, але такої анімації ніколи не було. Про це я більш детально розповідаю в цьому відео. Коротше, поставлю за шахи 3 зірочки. Можливо, ви скажете занизько, але на жаль, серія летить у Сі-тір. СБ-129. Одразу розповім вам, чому така дивна назва. Можна подумати, що так називається машина часу з цього епізоду, але ні. Спочатку назва мала бути Губка Боб 3000, але автори вирішили змінити на щось незвичніше, як от СБ, що є абревіатурою Спанч Боб. А саме так позначають епізоди на етапі створення, плюс номерний знак. А це 29-й епізод у виробництві, і цифра 1 спереді означає сезон. Ну і ще це одна величезна відсилка до футуристичного фільму з такою назвою. Ось вам і космічна та незрозуміла назва СБ-129, яка так чітко всім запам'яталась. Отже, серія про те, як Сквідвард хоче нарешті побути на самоті. З самого ранку його дістають Губка Боб та Патрік, запрошуючи на полювання на медуз, що і стане лейтмотивом і найголовнішим наскрізним елементом всієї серії. Кальмар вирішує втікти на роботу, оскільки сьогодні вихідний, значить там нікого немає. Але через те, що ця банда і далі його переслідує, Сквід ховається у морозильній камері Красті Крабу, де і застрягає. Пусте невдовзі зауважить, що я щас і почну шукати. Так, я певен, що це ненадовго.
2000 років по тому. Відкинемо умовності, що абсолютно ніхто за 2000 років не відкривав морозильник. А може навмисно всі ігнорували Сквідварда? Подивіться, як змінився Красті Краб, тут точно хтось робив ремонти. Гаразд, це відео не про моторшні теорії, так що повертаємося до серії. Отже, Сквід потрапляє в дуже дивне майбутнє. Все із хрому. Прикол не викупимо, бо це треба було жити в нульових. Щас хром не актуальний. Коротше, і тут Патрік з Бобом пропонують половити медуз, але Сквідвард хоче тільки якнайшвидше зрулити з майбутнього. На щастя, в них була машина часу, яку вони спокійно віддають кальмару. Той випадково потрапляє в первісний світ. І здається, що нарешті Сквідвард може побути наодинці. Але незнайома обстановка лякає його. І в якийсь момент він помічає, як його переслідують доісторичні Губка Боб та Патрік. Щоб вони відчепились від нього, кальмар вирішує навчити їх ловити медуз, що стає найголовнішою подією ледь не у всьому мультику. Сквідвард думає, що тепер зможе сам відпочити, але гра на кларнеті знервувала доісторичних сусідів і прийшлося тікати у машину часу, де він з дуру поламав важіль. І тепер він рандомно перемістився в... Максимально моторошна сцена, яка нам показує, що потрібно бути обережнішим із своїми бажаннями. Врешті у Сквідварда все-таки вийшло повернутися до свого часу. Тут він зізнається, що заскучав за Патріком і Спанч Бобом, а ті, в свою чергу, знову запрошують ловити медуз. Хто той дурень, який навчив вас цій дурнуватій грі? Це ти, Сквідварде. Сквідварде! Сюжет – одна з найскладніших сюжетно побудованих серій. Ми не будемо зациклюватись на умовностях, а зосередимося більш на філософському посилу, питанню екзистенціалізму, бажання бути наодинці та оцієї циклічності у часі, де при будь-яких умовах все повертається на свої місця, і в будь-якому випадку Губка Боб та Патрік будуть ловити медуз. На жаль, тут хронометражу не вистачить розказати все, що я хочу про цю серію, тому ставлю 5 зірок. Але якщо вам цікаво, у цьому відео я детальніше розповідаю, як СБ-129 пов'язаний із Ніцше. Гумор. Ой, та очевидно, що я тут дам 5 зірок лише за дикого Губку Боба. Але зачекайте, окрім цього стоп-кадру є і інші смішні моменти. Доброго ранку, Сквідварде! Підеш з нами ловити медуз? Атмосфера. Тут 1000 зірок. Просто надзвичайні локації, які дуже органічно вписуються в мультик. Музичний супровід з цими космічними звуками і сцена з пустим простором. Це верх драми. Вистачає один раз глянути серію, щоб її запам'ятати на все життя. Серія летить в СС плюс тір. Карате. Серія, яка ще більше розкриває захоплення Боба та Сенді. Першу половину епізоду ми бачимо безкінечні баталії всюди, де тільки можна, дома, на вулиці, в магазині. Боб настільки захоплюється карате, що починає бачити натяки на нього там, де їх немає, через що отримує по башці від боса. Карате! Карате! Ти краще взяв свою лопоте і приступив до роботи. Ану хутко, давай на кухню. А крайньою точкою стає ось ця сцена. Сенді? Краб забороняє займатися карате, пригрозивши звільненням. Але, вийшовши з Красті Крабу, на нього нападає Сенді, і Краб звільняє Боба. Щоправда, ненадовго, бо білка заступається за губчастого друга. Там же вони обіцяють, що не будуть займатися карате. Коротше, друзі йдуть в парк, де зриваються і руйнують все навколо. По закону підлості це бачить Крабс, але замість того, щоб покарати, придумує, як поєднати приємне з корисним. Сюжет. По факту 70% хронометражу ми бачимо суто бої. Кінцівка теж не дуже радує, оскільки на кону стояло звільнення Боба. Але Крабс передумав і вирішив так заробляти. Слабенько для такої, здавалось б, тупікової ситуації. 2 зірочки. Гумор. Є смішні сцени. Консервні бляшанки? Сенді, ти могла б вигадати вдаліше маскування. О, вирішив носити перуку? Ха-ха, розумно. Але по суті це всі, які я показав. 2 зірочки. Атмосфера. Чесно, серія не дуже запам'ятовується. Знову ж таки, через брак дії. Онлі бої. Хоч локація парку прикольна. 2 зірочки. Епізод про карате летить всі тір. Час сновидінь.
Нетипова серія про сни головних героїв. Першим ми бачимо сон губки Боба, де, до речі, нам показують водійські права, а з ними і дату народження Боба. Щоправда, посвідчення у губки ненадовго, бо пані Паф навіть у вісні його забрала. І через аварію Боб випадково вилетів із свого сну. Тепер наш жовтий друг вирішує пошаритись і по чужих снах. Першим потрапляє в дуже дивний сон Гері, в якому равлик чомусь у мантії і ще й розмовляє. Як ти наважився порушити святиню мого сну? Гері, ти розмовляєш? Дуже інтелігентний Гері пояснює, що не потрібно бути занадто любопитним, але Боб ігнорує і вирушає до Патріка. Щоправда, надовго не залишається, бо сон йому занудний. Наступна жертва Сквідвард. Боб хоч і спочатку руйнує сон, але потім рятує. Ну, як рятує? Все одно Сквідварда навіть у сіні ніхто не любить. Наступна Сенді, потім і Перл та Крабс, якому він взагалі псує сон. В кінці кінців Боб повертається додому вже у свій сон, але приходять всі друзі і сварять Боба за те, що він лазив по чужих снах. Сюжет. Ну, якщо чесно, тут важко про щось говорити, оскільки він не цільний, швидше нагадує зшиті скетчі, тому тут поставлю заслужено 1 зірочку. Гумор. Як таких дуже смішних жартів і немає, але мемний Гері, Патрік та багато каламбуру, які, до речі, нормально переклали в Укрзвучці, рятують ситуацію. Це для тебе буде зрозумілішим. Сон такий бачила бабця одна, нібито гризла туфлі вона. І на подушці, підвівшись зрання, погризані туфлі бабця знайшла. Це, напевно, небезпечно. Не дуже, якщо маєш при собі парашута. Зрозумів. Та не пару шузів, а те, що літає. Збагнув. Треба відростити вуса. Вам дуже пасують вуса, пане Крабс. 2 зірочки. Атмосфера. Як не крути, тут потрібно ставити 5 зірок, бо атмосфера дійсно як сон при температурі 40. Дуже прикольні, нетипові локації. Сітір. Мильна піна. Епізод, який знову починається із сновидіння. І дуже мемної сцени. Боб вирішує перекусити серед ночі і випадково засинає з відкритим холодильником. Через це він захворіває на бульбашкову хворобу. На роботі Крабс проганяє губку і каже лікуватись. Боб вирішує позвонити Сенді, яка говорить, що відведе жовтого друга у лікарню. Вже зібравшись як типовий міленіал, коли на вулиці плюс 10, до ананасу приходить Патрік, який, дізнавшись, що Боб іде до лікаря, починає того відмовляти. Я знаю хлопця, який знає хлопчину, який одного разу був у лікаря. І лякає настільки, що Боб погоджується лікуватись у Патріка. Щоправда, всі методи зірки не дають ніякого результату. Тоді приходить Сенді, яка все-таки забирає Боба до лікарні, де його виліковують піною. Сюжет. Насправді, дуже цікаво розкрутили ідею із болячкою Боба. І ще розв'язка, що не такі страшні лікарі, яких малюють, має хороший посил. Про те, що самолікування – це шкідливо і краще довіритись спеціалістам. Тому тут 5 зірок. Гумор. Седа з тортурами просто отвал башки. Привіт, губко Боб. Ось йдеш на ковзанку. Та ні, Патріку, я йду до лікаря. На жаль, він зараз недоступний. Залиш своє повідомлення після сигналу. Піп. Але насправді цього мало, тому 2,5 зірки. Атмосфера. Серія запам'ятовується, бо нетипова ситуація. Ще й поява персонажа Руки та реальних локацій. 4 зірочки. Атір. День Святого Валентина. Хороша вайбова серія про свято закоханих. Щоправда, в епізоді більше про дружню любов, ніж закоханість, бо, як нам відомо, Губка Боб не має ні гендеру, ні статі. Отже, Губка вирішує зробити грандіозне шоу для Патріка і допомагає йому в цьому Сенді. Патрік теж готується, щоправда, по-своєму. Патріку, це я, губка Боб. Губко Боб? І як ти туди потрапив? Патріку. Який жах? Губка Боб застряг у цій каменюці. Отже, Боб підігриває інтерес Пата і каже, що дещо приготував, але треба зачекати. Морська зірка в такому захваті, що просто не може чекати і абсолютно все сприймає за подарунок. Ну ж бо, пішли геть звідси. Це мій карнавал. Боб пропонує покататись на оглядовому колесі, але в цей момент з губкою операції зв'язується Сенді, яка каже, що на неї напали гребінці, і Бобу треба якось викрутитись. Ну і губка вирішує подарувати рукостискання. Що це? Дружнє рукостискання. Рукостискання? Це і є подарунок? Що, звісно, дуже обурює найкращого друга. А підливає олію в багаття те, що навколо всі люди дякують Бобу за дійсно хороші подарунки.
Я хотіла подякувати за цукерочки. Нема за що, Фред. З яких пір її звати Фред? Розв'язка починається із емоційного зриву Патріка. В кінці кінців Сенді прилітає на запланованому подарунку і все закінчується добре. Сюжет. Просто хороша романтична серія про свято Святого Валентина, яка ще й тяне драматичний момент, а потім хеппі-ендом розв'язується. 5 зірок. Гумор. Хоч і серія б'є більше по атмосфері, але є непогані геги, проте їх мало. Тоді що? Не муч мене. Гадай. Шатро? Ні, Цей хлопець? ні. Ці інфузорії туфельки. Вибачте, хлопці, ви не підкажете, котра година? У мене теж гарний подарунок. Я кидаю виклик усім серцям. 2,5. Вайб. Присутня святкова атмосфера. І ще й події відбуваються на ярмарку, де можна розглядати цікаві дрібнички на фоні. 5 зірок. А-тір. Папірець. Дуже кумедна серія про Сквідварда і Боба. Зав'язка починається із звичайного папірця, кинутого на подвір'я Бобу. Губка дуже зрадів такій знахідці, але вирішив повернути папірець сусіду. На що той сказав, що Боб може забрати бумажку собі і не повертати її за будь-яких обставин. Хай там як, я тебе проситиму. Хай там як, тебе благатиму, плакатиму. Ти не повернеш мені цей папірець. Ні. Коли? Коли дивишся цей епізод, вперше довго не можеш зрозуміти, а в чому ж то прикол. Так само і не розуміє Сквідвард, допоки Боб не починає гратися із клаптиком паперу, що триває наступні пару хвилин. А хто я тепер? Губка Боб, хащові штани. З глузду з'їхав. Сквідвард, тихенько піддивляючись за Бобом, ловить себе на думці, що не такий поганий цей кусок бумаги, але боїться навіть собі признатись. Словом, губка Боб так переконливо грається тим фантиком, що Сквідвард хоче собі його назад, але Боб не може цього зробити, оскільки пообіцяв не повертати. Бери його, губка Боб, бери і обіцяй мені. Хай там як, я тебе проситиму. Хай там як, тебе благатиму, плакатиму. Ти не повернеш мені цей папірець ніколи. Кальмар настільки йде ва-банк, що пропонує обміняти бумажку на геть усе, що має. Ну і Боб погоджується, оскільки дуже хотів сорочку Сквідварда. Ось він, щасливий момент, нарешті папірець у Сквідварда, але біда. З уявою Сквіді цей папірець залишається лише папірцем. Сюжет. Дуже крута ідея та посил. Завдяки нашій уяві навіть фантик може бути чим завгодно. Головне прислухатись до власної внутрішньої дитини, а не навмисно придушувати її в собі, як це робить Сквідвард. 5 зірок. Хоча мені подобається теорія про те, що губка Боб насправді так знущався із наївного сусіда і просто розвів його на шмотки. Гумор. Сцену, де Боб бавиться бумажкою, треба дивитись повністю, бо вона вся дуже смішна. Тепер я ящик із харчами скинутий з гелікоптера над загоном геологів. І потрапив, знаєш куди? На бій биків, Тара Гері. Ну і взагалі вся серія в такому ж настрої. Браво! Браво! Чудово, Сквідварде! Пусте, що сфальшивив, проте оригінально. А ця мелодія звучить так. Та особисто я найбільше полюбляю імпровізувати. 4,5. Атмосфера. Тут ми бали зріжемо, бо все дуже типово і серія не запам'ятовується. 2 зірочки. А-тір. Карамба. Серія починається з засмученого через відсутність клієнтів Крабса, але тільки почувши про дублони, він різко стає спітнілим. Я багатий! Ось, Патріку, 8 дублонів. Ні, я перший побачив моє. Моє. Пане Крабс, як ви спітніли? Оскільки дійсно в Красті Крабі зараз немає ніякої роботи, Краб приєднується до Боба та Пата грати на столку скарби летючого голландця. Як же я обожнюю цей жарт. Шукай гусака в розгіллі. Він укаже напрямок. У вас, пане Крабс, штани розстібнуті. Ой, як непристойно. Так за настільною грою проходить весь день. Крабс настільки нею захопився, що не дає спокою Бобу навіть в нього вдома. Наступний ранок бос вже прийшов не просто доставати з настільною грою, а з цілим кораблем та ідеєю почати справжній пошук скарбів із реальною мапою. Щоправда, з такою командою цей корабель швидко потрапляє на рифи. Відтепер пошуки продовжуються пішки, але й вони виходять непрості. Ввечері губка Боб та Патрік натрапляють на мапу скарбів у наметі Крабса і дізнаються, що це насправді ніяка нереальна карта
скарбів, а їх настільна гра. Хоч і команда розлючено засмучена, але всі разом випадково натрапляють на справжній скарб голландця. Капітан з командою починають ділити золото, і на галас прилітає сам летючий голландець, який лишає Бобу та Пату по дублону. Сюжет. Здається, що нічого такого, але цілісно непогано шита ідея про пошук скарбів, особливо з такими персонажами. 3,5 зірочки. Гумор, мега жирнющі геги про ширинку та інші. Мені обід і відразу ж вечерю, я страшенно зголоднів. Рятуйте, допоможіть! О, Патріку, дивись, протези та пов'язки. Ну, як почуваєтесь з піратами? Я одноногий Сільвер. Я теж відданий, я не мився цілий місяць. Але ж ми лише день плавали. Та знаю я. 5 зірок. Атмосфера. Серія запам'ятовується, але немає чогось над-над. Середняк. 3 зірочки. А-тір. Кам'яна безодня. Так, та сама серія, яку ви точно пам'ятаєте. Епізод одразу дає жару із самого початку. 50 центів. 50 центів. Немає. Що ж робити, Патріку? Байдуже. Що ви сказали? Байдуже, сідай. Дякую. Прошу. Губка Боб та Патрік повертаються із світу рукавичок додому, але є біда. Вони сіли не на той автобус. Це їде за межі Бікіні Ботома. Таким чином, двоє друзів потрапляють до Рок Ботома, який дуже відрізняється від Бікіні своєю моторошністю. Боб вирішує піти переглянути розклад автобусів, а Патрік лишився чекати маршрутку. Щоправда, саме в цей момент приїжджав автобус, в який і сів Патрік, а Боб не встиг. І ось відтепер, раз за разом, по рандомній причині, Боб буде пропускати всі наступні маршрутки. То по своїй вині, то по тупих обставинах. Не витримавши цього знущання, Губка йде до каси, але і там йому не дуже допомагають. До речі, на касі сидить та сама риба, що раніше вкрала батончик Боба з автомата на зупинці. Здається, це вже тупікова ситуація. Боб прогавив останній автобус і всюди вимкнули світло. Але тут з'являється риба, яка знайшла кульку Губки Боба і прив'язує її до руки, щоб той полетів вгору до Бікіні. До речі, коли Боб дякує, риба відповідає без рок-ботомського акценту. Дякую. Прошу. І коли вже здається все добре, Губка повернувся додому, Патрік мчить назад спасати свого друга. Сюжет нетиповий, не банальний, неочікуваний, з хорошою розв'язкою. 5 зірок. Гумор. Хоч і тут точно ставка на атмосферу, але і по гумору все чудово. Дивись, навіть не зрозуміло, де чий туалет. Дідусь квадратні штани мав рацію, коли казав: не женись за автобусом, якщо він їде вгору під кутом 90 градусів. Я 329-й, і нехай усі запам'ятають. Ще й оцей гег з акцентом. Але я не розумію ваш акцент. Наступний автобус до Бікіні Ботома. 5 зірок. Атмосфера. Ну зрозуміло, що я тут говоритиму про локацію, вона просто неймовірна. Подивіться, наскільки гарні є кадри. Однозначно найвищий бал. Серія, звісно, летить в SS плюс тір. Техас. Серія про ностальгію, смуток за батьківщиною. Починається все з гри в піску, де Боб, Пат та Сенді будують власні будинки. Щоправда, білку швидко накриває сум і вона вирішує піти додому. Губка, Боб та Патрік намагаються її наздогнати і підбадьорити, а вона признається їм, що сумує за домом. Тому друзі вирішили їй зробити сюрприз і... Уже близько. Годі, я змучилась, Губко Боб. Що там? Та-дам! Ось ти вдома, Сенді. Сенді ще більше це засмутило, тому вона починає співати, як сумує за рідним Техасом. Ця пісня розчулює весь Бікіні Ботом, і Патрік пропонує влаштувати Техас прямо тут. Сенді сумує за Техасом. Ой, а влаштуємо Техас просто тут. Патріку, ти що? Точно! У тебе прорізався талант. Де? Так, ось він, легендарний жарт, в якому Джініус співзвучний з деяким іншим словом. Patrick, your genius is showing. Посміялися, та й годі. Губка Боб та Морська Зірка домовляються з Крабсом зробити вечірку і йдуть по Сенді, яка вже зібралась їхати додому. І здається все, автобус поїхав, але фраза Патріка Здалась їй та діра Техас. моментально повернула білку. Бачучи, як піниться Сенді, коли щось погане кажуть про її Техас, Боб та Пат починають провокувати, щоб вона побігла за ними до Красті Крабу. План вдається, хоч і Патрік получив по башці, але Сенді бачить, наскільки вона важлива для своїх друзів, і каже, що тепер Бікіні Ботом її домівка.
домівка. Тільки що тут робить Флетс? Сюжет. Тема ностальгії завжди цікава, але по факту половина серії взагалі без дії. Ну дуже довго вони тянуть до реальної зав'язки аж на 3-й хвилині. Потім пісня, в кінці погоня. Таке відчуття, що темпоритмічний епізод неправильно побудований, то він дуже повільний, то стає дуже швидким, то знову повільним. Тільки за тему поставлю 2 зірочки. Гумор. Сподіваюсь, вона не атакуватиме мене ззаду. Ей, Патріку, слухай! Зніми це з мене. І навіть 10-літрові шляпи. Хоч і серія навіює якийсь депресивний вайб, але жартів вистачає. 4 зірочки. Атмосфера. Ну, занадто депресивно моментами. І хоч є пісня, але епізод взагалі не запам'ятовується. 2 зірочки, Сітір. Мале бісеня. Серія про те, як Планктон вирішив захопити пляж для побудови нового Чамбакету. Щоправда, є нюанс. Ти чув цей вереск? В цій серії також Планктон змінюється у розмірах. На початку він дуже малий, а ближче до середини плюс-мінус класичного розміру. Планктон вирішує загребсти жар чужими руками і жертвою обирає наївного губку Боба, якого навчає, як бути поганцем. Щоправда, у Боба це спочатку не дуже виходить. Ви сидите на моєму тулубі, яке водночас є обличчям. Та ні, рішучіше. І ось так проходить половина серії, допоки Планктон не використовує ще одну провокацію, кажучи, що Боб ніколи не буде крутим. В цей переломний момент губка стає справжнім поганцем і починає всім руйнувати комфорт, після чого риби покинули пляж. План одноклітинного виконався на 101%, і губка розуміє, що його використали. Тому не жовтий персонаж вирішує все повернути на свої місця і робити добрі справи. Всі риби повертаються і все стає як було. А ось Планктон, як завжди, у розбитого корита. Сюжет. Дуже простенька серія про те, що потрібно бути хорошим, а не поганим. 2 зірочки. Гумор. Є багато мем-потенційних стоп-кадрів. А діалоги будуються на грі слів. Будь грізним, скажи йому, щоб котився. Хочеш покатаємося? Так, скажи, що ти володієш карате і зав'яжеш його вузлом, якщо не віддасть скарбошукач. Ей! Якщо не віддаси, то я зав'яжу тобі шнурки. 4 зірочки. Вайб. Плюс за локацію пляжу, але серія не те, щоб сильно запам'ятовувалась. 3 зірочки. І епізод летить в Сітір. Квітневі жарти. Серія присвячена першоквітневим розіграшам, але у виконанні губки Боба вони всі дивні. Бо у нашого губки дуже викривлене почуття гумору. Знесилився. Присягаюся, я зараз усе вип'ю. І з 1 квітня. Мене. І це ми будемо бачити протягом всього епізоду. Сміху губки Боба так багато, що він достає не тільки Сквідварда, а й глядача. Кальмар вирішує влаштувати справжній пранк над губкою Бобом, щоправда він трішки переборщив із жорстокістю. Всі клієнти обурюються, як можна було порівняти дитячі розіграші від Боба та жорстоке знущання від Сквідварда. Губка тікає додому, а Сквідварда починає мучити совість, і він вирішує попросити вибачення. Один із моїх найулюбленіших жартів. Ну, загалом, слухай, губко Боб, зрозумій, я хочу сказати, ніби, ну, що, Патріку, що ти тут робиш? Копаю. Навіщо ти надів капелюха? О, не знаю. Хоч і Кальмару дуже важко сказати слово «вибач», але совість бере верх, він все-таки вибачається та просить нікому про це не розповідати. На що отримує? Із 1 квітня. Із 1 квітня. Сюжет. Серія здається пустуватою, оскільки події можна на пальцях однієї руки перерахувати. Воно і не дивно, бо все-таки серія зав'язана на дивних жартах Боба. І видно, що намагалися протягнути хронометраж. Навіть з тим жартом Патріка, який я обожнюю, але його можна було б тупо викинути і нічого б не змінилося. Принаймні за сеттінг накину плюс, тому тут 3. Гумор. Оскільки це першоквітнева серія, жарти тут мають бути на рівні, але не в цьому випадку. Не сказав би, що вони не смішні, вони просто, дуже специфічні. Із 1 квітня. Що ти мені підкинув? Я вам. Що ти зробив? Ви попросили у мене кілька кубиків льоду, а я поклав 1. 3 зірочки. Вайб. Не дуже атмосферна серія. Губка Боб більше нервує своїм сміхом, аніж веселить. Тому я тут поставлю 2. Сітір.
Нептунова лопатка. Направду, легендарна серія, яка починається із відвідування музею Патріком та Бобом. До речі, саме цей музей використовується тільки в цій серії, так що уважно роздивляйтесь деталі. Головним експонатом є золота лопаточка в маргарині, типу відсилка на Ескалібур. Лише кухар гідний Нептуна витягне лопатку. Губка Боб навіть не має наміру пробувати витягти, бо перед цим сам силач Ларі не зміг, тож просто хоче сфотографуватись. Але підходить бабуся, яка питає, де знаходиться кондитерський сектор, і Губка Боб вказує на нього лопаткою, яку він випадково витягнув із маргарину. З'являється Нептун, який радіє, що нарешті знайшовся гідний стати королівським шеф-кухарем. До речі, це новий персонаж у мультику, якого раніше не було. Зацініть ранні наброски. Отже, божество не вірить, що саме Боб витяг лопатку, бо він ж просто губка. Але всі вказують Нептуну, що ось він, справжній гідний кухар. Можливо, ти маєш докази? Підводний бог починає вигадувати якісь дивні правила, бо все одно не може прийняти те, що трапилось. Мій кухар має бути, бути шульгою. У мене обидві ліві. А ще у мого кухаря червона білизна. Тобто синя. Але за Боба вступається Патрік, який, звісно, отримує на горіхи, але добивається свого. Щоб довести Нептуну гідність, Боб має перемогти його в кулінарному двобої. Але перед цим Губка просить вилікувати Пата, хоч і вийшло трішки не так, як мало бути. Отже, починається двобій, в якому Нептун, очевидно, виграє по кількості і пригощає всіх глядачів. Але його бургери нікому не подобаються, на відміну від крабсбургерів Боба. В цей момент обурене морське божество куштує крабсбургер і розуміє, чому Губка Боб обраний кухар. Нептун пропонує забрати нового кухаря до себе, але Боб не погоджується, бо прийдеться прощатись із Патріком і іншими друзями. Тому Губка вирішує ще краще навчить готувати Нептуна. Сюжет. Ідея вищий пілотаж. Є культурна відсилка з правильно побудованою зав'язкою. Тобто Боб отримує щось випадково, але готовий триматись за цю нагороду. Потім Нептун ставить чітку умову: виграєш, будеш як вареник в маслі, а як програєш, ніколи не зможеш готувати. Є оця драматична ставка: все або нічого, що ідеально працює, оскільки це ж буквально робота Губки. А коли ми ще бачимо, що він програє, і в кінці кінців чуда якби не стається, до самої розв'язки затамовує подих, бо інтрига дуже добре прописана. І після таких драматичних скачків ми виходимо на хеппі-енд, в якому Боб хоч і виграє, але відмовляється від нагороди і залишається на своїх умовах, а саме в Красті Крабі. Просто як книжка пише: класична, хороша драматургія. 5 зірок. Гумор. Шикарні стоп-кадри. Дуже смішна сцена із підсмаженням Патріка, яку можна передивлятись безкінечно. На тебе чекає 2 випробування. Чому 2? Що таке 2 завдання для Губки Боба? 3 випробування. 3. Патрік з перевернутим обличчям, який смішить весь епізод. А ще Нагорода буде значною. Побачиш. це, до речі, Том Кенні, і цей фрагмент вирізали в Італії через оголеність. Але ми не такі душні, тому 5 зірок. Атмосфера. Серія запам'ятовується. Локація музею, стадіону, який використовується лише один раз в мультику. Новий персонаж Нептун, який ще буде не раз використовуватись. Звісно, 5 зірок. СС плюс тір. Гачки. Серія починається з криків містера Крабса, який попереджує всіх про повернення гачків. Але риби на нього дивляться як на маразматика і всерйоз не сприймають, окрім Губки Боба. І раптом хапають і тягнуть тебе вгору, дедалі вище, вище і вище. Крабс детально розповідає, що може трапитись, якщо випадково на них попастись. Боб усвідомив масштаб проблеми і повернувся на кухню, де і з'являється Патрік, який пропонує взяти перерву на роботі, щоб відвідати нову ярмарку. Губка Боб одразу розуміє, що це не ярмарка, а ті гачки, про які розповідав Крабс. Щоправда, у Пата виходить переконати Боба, що якщо вчасно вскочити, то вони безпечні. Друзі так захопились новими розвагами, що аж бос пішов їх шукати, бо наш кухар забув про голодних клієнтів. Крабс бачить, чим насправді займаються ці двоє, і проводить ще одну навчально-виховну бесіду. А знаєш, що буде, якщо на горі ти трохи забаришся? Сувенір? Гірше. Буде морський салат або консерви. І жодних перспектив, окрім майонезу.
На наступний день Губка йде на роботу та по дорозі зустрічає Патріка, який знову йде кататись на гачках, нехтуючи попередженням Крабса. Боб вирішує наостанок ще один разочок прокатитись і зачіплюється штанами. Губка в паніці біжить до Красті Крабу, а Крабс починає його лякати ще більше і каже, що єдиний вихід – знімати штанці прямо перед дівчатами. Але біда в тому, що гачок зачепився не тільки за штани. Губка з соромом біжить додому, а Крабс дякує Сквідварду за допомогу. Виявляється, це саме він був тим рибалкою, а Юджин це все підлаштував, щоб провчити малого. Сюжет. Давно пора розкрити тему рибалки в підводному сеттінгу. Щоправда, такі умовності, як дуже довга леска аж до дна океану, і вудочка Сквідварда, яка тянеться ледь не на весь бікіні-ботом, трішки ламає сприйняття. Але завдяки інтризі, як же Боб викарабкається із ситуації, ставимо 4 зірочки. Гумор. Але пан Крабс сказав... Губко Боб, подивись сам. Хіба це, на твою думку, небезпечно? О, ти це називаєш їжею? Мій крабсбургер, наче смажений чобіт. Мені дали смажений чобіт. На свою біду Я до гачків не підійду. Ой! Абордаж на нижній палубі! Ой, абордаж на нижній Абордаж на нижній палубі. палубі! Вся серія така в комічно-ігровому стилі. 4,5. Атмосфера. Класно зображене це поле гачків, які запам'ятовуються, але на цьому по суті все. 2,5. А-тір. Морський супермен та Сліпарик 2. Спецсерія про всіма забутих супергероїв минулого століття, яких любить лише Боб та Патрік. Нам навмисно дуже карикатурно показують фільм про морського супермена та Сліпарика, але Губці дуже подобається. Після ефіру риба-кореспондент зачитує переможця якогось конкурсу від супергероїв, і Губка Боб його виграє, зліпивши з крабсбургерів їхні статуї в повний ріст. В нагороду той отримує сигнальну мушлю, як у телевізорі, яку він одразу випробовує. На диво вона працює, і пенсіонери летять на допомогу. Герої виявляють, що ніякої небезпеки немає, і що губчастий фанат отримав цю мушлю в подарунок, тож просять дути в неї у випадку крайньої необхідності. Дую мушлю, якщо десь біда, або ми тобі вріжемо. Звісно, Боб хоче провести побільше часу з кумирами, тому дує в неї при будь-якій нагоді. В якийсь момент це так дістає супергероїв, що Сліпарик відбирає мушлю. Але щоб маленький фанат не засмучувався, морський супермен запропонував піти з ними у патруль. Там на них нападає брудна булька, і Боб випадково рятує їх. Хеппі-енд. Сюжет. Хоч я й не люблю епізоди із морським суперменом і Сліпариком, але в цьому прочитується оця стара притча про овець і вовків, тож тут 4 зірочки. Гумор. Мало хороших жартів. Кажи, синку. Допоможіть. Не можу відкрити майонез. Я пригадую ще одного хвацького хлопчину, який вірив у супергероїв. А я і вчорашнього сніданку не пам'ятаю. Тож тут 1,5 бали лише за ці. Атмосфера. За перекладену цю пісню одразу ставлю 2 зірочки. Ля-ля, тра-ля-ля, супермен впав звідкілясь. Піднімать нема бажання. Хай лежить там до рання. І за спецвипуск про супергероїв ще +1. Най буде. І останній епізод в першому сезоні летить всі тір. Ось такий вийшов тір-лист першого сезону Губки Боба. Що ви думаєте на рахунок цього? Обов'язково пишіть коментарі, яку б серію ви помістили вище чи нижче по рейтингу. А також пишіть, чи розбирати мені так само другий сезон. І перевірте, чи ви підписані на канал, бо 80% глядачів дивляться відео без підписки. Всім дякую за 30к підписників і до зустрічі в наступному році.